Вітаю, друзі! Знайдіть мені галицьку господиню, яка б не мала у своїй золотій колекції рецепт легендарного Спартака. І я скажу, що це, мабуть, неправда, бо це невмируща класика, яка подобається більшості. Але чи можна неповторний Спартак зробити ще кращим? Можна! І мій авторський рецепт пляцка «Небесні ласощі» тому впевнений доказ. Посилання на той рецепт я залишу в описі під цим відео. Хто його готував, не дасть мені збрехати. А сьогодні я покажу, як приготувати фантастично смачний Спартак із сучасними фруктовими нотками. Це справді неймовірно смачно, красиво і цікаво. Тож до роботи. Для медово-шоколадних коржів у товстостінну каструльку великого об'єму з високими стінками помістіть 200 грамів натурального меду краще темних ароматних сортів. Досипте 280 грамів цукру, докладіть 2 яйця, у мене яйця середнього розміру, 125 грамів вершкового масла жирністю 82% і влийте 150 мл молока. А далі на плиту його. Вінчиком перемішайте яйця, цукор, мед та молоко до однорідності. А далі на невеликому вогні, постійно помішуючи, нагрівайте, аж поки масло повністю розтопиться, а суміш закипить. При такому способі приготування яйця заварюються в рідині, а не додаються пізніше в теплу суміш. Після закипання проваріть ще 1 хвилину і знімайте з вогню. Далі всипте 10 грамів харчової соди і ретельно перемішайте. У ту ж мить маса почне збільшуватись в об'ємі, підніматись і виросте у висоту мало не в 3 рази. Саме тому так важливо відразу готувати медову суміш у каструлі великого об'єму. На наступному етапі всипте 45 грамів якісного темного какао, який перед цим обов'язково потрібно просіяти. І знову важливо какао вмішувати саме на цьому етапі, а не потім разом з борошном. Бо у гарячій медово-масляній масі він, по-перше, частково завариться, а по-друге, об'єднається з достатньою кількістю масла і розкриє свій смак та аромат у повній мірі. Перемішуйте, поки шоколадна маса не стане повністю однорідною. Нагадую, що усе це ми робимо із гарячою масою, яку щойно зняли з плити. У вас заздалегідь уже повинна бути підготована миска великого об'єму, в яку просіяли 600 грамів борошна. Трішки розсуньте борошно до країв миски, а в центр вилийте ще гарячу шоколадну масу. Починайте перемішувати усе лопаткою або міцною дерев'яною ложкою, адже маса гаряча. А коли нею працювати стане важко, тоді швидко домісіть тісто руками. Це тісто не потребує довгого чи інтенсивного замісу. Борошно заварюється гарячою масою, тому дуже швидко стане пластичним і не буде липнути до рук. Згадайте, як ви готуєте заварне тісто для вареників. Це медове тісто замішується за схожим способом. Після замісу тісто буде ще добре теплим. І на цьому етапі важливо не вмішати зайве борошно, бо зараз тепле тісто дуже оманливе, а чим більше тісто буде охолоджуватись, тим тугішим воно само ставатиме. Як завжди, я люблю, щоб усі коржі у мене мали однакову товщину, тому для цього раджу спочатку зважити усе тісто. Його вага вийшла 1 кг і 350 грамів. Я вирішила розділити тісто на 11 частин і спекти 11 коржів. Тому вага одного шматка тіста буде приблизно 120-125 грамів. Я хотіла, щоб мої коржі були дуже тоненькими, тому сформувала із тіста 11 кульок. Ви ж за бажанням можете розділити тісто на 8-10 шматків, і тоді коржі будуть товстішими, а розкачувати їх буде простіше. Викладіть кульки в один ряд і обов'язково відразу накрийте тісто харчовою плівкою. Дуже раджу тримати цю миску у теплому місці. Наприклад, над каструлею з теплою водою, нагрітою до 40-45 градусів Цельсія. Працювати з цим тістом краще відразу після приготування, поки воно тепле. Тоді воно значно краще і легше розкачується. Оскільки я вирішила пекти дуже тоненькі коржі, то покажу вам спосіб, як ви їх дуже легко зможете розкачати у товщину мало не 1 мм.
Отже, на пергаментному папері, відступаючи з трьох сторін 3-4 см, намалюйте прямокутник розміром 20-30 см. Це буде розмір нашого пляцка. Переверніть пергамент намальованою стороною назовні і по одному короткому краю намальованого прямокутника складіть пергамент навпіл. І хоча намальований прямокутник тепер опинився назовні, але нам добре видно його контури. Зігніть пергамент по цим контурам, щоб утворився конверт. А далі дивіться, як усе просто. Розпластайте один шматок тіста і викладіть його всередину конверту. Знову складіть усе конвертом і починайте розкачувати, перевернувши конверт на іншу сторону. Абсолютно легко та без проблем за 30 секунд ви розкачаєте тісто в ідеальний прямокутник. А далі переверніть конверт і розкрийте його. Тісто розкачане в ідеальний тонкий прямокутник розміром 20-30 см. Усе, в духовку його. Випікайте, помістивши на деко на середньому рівні духовки в режимі вверх-низ без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 4 хвилини. Тут важливо не допікати ці коржі до твердості, бо в процесі охолодження вони і так самі стануть твердішими. Перед випіканням кожен корж щедро поколіть виделкою. Якщо ви будете випікати не 11, а 8-10 коржів, то їх можна розкачати звичайним звичним вам способом і випікати приблизно 5 хвилин, адже вони вийдуть трохи товстішими. Отже, усі коржі готові. Поки печеться один корж, ви легко встигнете розкачати другий. Просто заздалегідь приготуйте собі 3 заготовки із пергаменту. Друзі, нагадую про мої 2 книги з галицькими пляцками, перший та другий том. Ці книги – результат роботи багатьох років на кухні, сотень випробуваних рецептів і любові до кожного пляцка. Вони красиві, великого подарункового формату, з якісними фото, зручною подачею матеріалу і міцною обкладинкою. У кожній книзі по 50 рецептів. Рецепти у 2 томах не повторюються. Для замовлення пишіть мені на Viber. Для крему у товстостінну каструлю помістіть 550 мл молока. Докладіть 2 яйця середнього розміру, 1 пачку вагою 40 грамів порошку ванільного чи вершкового пудингу і 15 грамів кукурудзяного крохмалю. Замість пудингу можна взяти таку ж кількість кукурудзяного крохмалю і 20 грамів ванільного цукру. Перемішайте усе до однорідності. А далі на плиту його. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до закипання. А після першого бульк проваріть ще 30 секунд і знімайте з вогню. Накрийте в контакт харчовою плівкою і залишіть, нехай охолоджується до кімнатної температури. Тим часом приготуйте яблучну масу. Для неї нам потрібно натерти на крупній терці і помістити у каструлю кисло-солодкі яблука. 400 грамів – це вага уже натертих яблук. Досипте до яблук 50 грамів цукру і долийте 75 мл води, а далі на плиту їх. Доведіть усе до закипання, а далі проваріть 3-4 хвилини. Тут важливо, щоб рідини після випаровування залишилося не надто багато, тому регулюйте її кількість, опираючись на соковитість саме своїх яблук. Зніміть каструлю з плити і всипте 1 пачку порошку лимонного желе. Перемішайте усе до розчинення желе. Тут важливо інтенсивно мішати не менше 3 хвилин, щоб желе справді повністю розчинилось, а не просто перемішалось. Адже у яблучній масі ви цього не побачите, тому мішайте подовше. І ще одне. Пачка желе повинна бути розрахована на 500 мл рідини, бо тепер продають пачки, які можуть бути розраховані і на 400 чи навіть на 350 мл рідини. І тоді потрібно буде додавати трохи більше такого желе. Занурювальним блендером подрібніть усе до однорідної пюреподібної маси. А далі розділіть яблучну масу на 2 приблизно рівні частини. І до однієї вмішайте сире варення із чорної смородини. Це просто смородина, розтерта з цукром. Перекладіть обидві маси у кулінарні мішечки. Закріпіть кінці і нехай охолоджуються до кімнатної температури. За цей час наша заварна основа охолола до кімнатної температури і готова до роботи.
У чашу для збивання помістіть 400 грамів вершкового масла кімнатної температури. І нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте масло не менше 7 хвилин до світлої пишної маси. І лише після цього починайте поступово по столовій ложці докладати до нього заварену масу. Тут важливо, щоб і масло, і заварена маса мали однакову кімнатну температуру. Усе, крем готовий. По-перше, його виходить справді багато, але саме стільки нам його і потрібно. А по-друге, він стабільний і чудово тримає форму. Розділіть крем на 10 приблизно рівних частин. Кожна частина буде важити приблизно 125 грамів. Починаємо складати наш пляцок. Для цього на підложку викладіть 1 корж, а на нього 1 частину крему. Лопаткою рівномірно розмастіть крем по усій площі коржа. Як бачите, якщо розмастити крем, то виходить зовсім тонесенький шар. Зверху на крем витисніть кілька тоненьких смужок яблучної маси. Тут важливо, щоб отвір у кулінарному мішку був не надто великий. А яблучна маса була уже холодною, щоб не розтопити крем, але при цьому ще не почала застигати. Зверху викладіть наступний корж і злегка притисніть його до крему. Продовжуйте у тому ж порядку. Тонкий шар крему, кольорові яблучні смужки, наступний корж. Працюйте, аж поки не закінчаться усі коржі та крем. До такого пляцка дуже пасує ось ця смачна шоколадна глазур з лісовими горіхами. Для неї я подрібнила до дрібної крихти у кухонному комбайні насадкою металевий ніж 100 грамів молочного шоколаду з лісовим горіхом, а потім розтопила його з 30 мл жирних вершків. Викладіть теплу глазур на верхній корж і рівномірно розмастіть її по усій площі. Усе. Не забудьте накрити форму з пляцком харчовою плівкою і помістити у холодильник на 10 годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та вміннями. А ось і наш богатир. Вага нашого красення трішки більше 3 кілограмів. Висота 6 сантиметрів. Ну що, цікаво глянути, чи красивий він всередині. Що тут сказати? Це не тільки дуже смачно, але і дуже красиво. Пляцок добре нарізається на велику кількість невеликих порційних шматочків для подачі. Шматочки дуже ніжні, але при цьому чудово тримають форму, не кришаться і не розвалюються. Тонесенькі, ароматні, медово-шоколадні коржі добре поєднуються як з масляно-заварним кремом, так і з цікавим яблучними смужками. А оригінальна шоколадна глазур з лісовими горіхами додає особливого шарму. Цей пляцок гарантовано може стати вашим улюбленим. Просто раз спробуйте і переконайтесь самі. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.